як відкрити бізнес в Україні. Якщо тобі цікаво дізнатися юридичну сторону цього питання, то дивись це відео. Причому обов'язково додивись його до кінця, бо в кінці я поділюся практичними лайфхаками. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом. Я допомагаю своїм клієнтам будувати бізнес з юридичної точки зору. Я допомагаю з податками, з реєстрацією бізнесу, з припиненням бізнесу, з веденням бізнесу, а також з договорами чи з будь-якими іншими юридичними питаннями, що трапляються під час здійснення бізнесу. Тому, якщо тобі цікаво отримувати актуальні юридичні консультації по цих питаннях, обов'язково підпишись на цей канал. Щоб створити бізнес в Україні з юридичної точки зору, його потрібно зареєструвати. В Україні є чимало організаційно-правових форм здійснення бізнесу: ФОП – фізична особа -підприємець, ТОВ – товариство з обмеженою відповідальністю, ПП – приватне підприємство, фермерське господарство, кооперативи чи багато інших організаційно-правових форм. Саме в цьому відео ми поговоримо про три найпопулярніші організаційно-правові форми – це ФОП, це ТОВ і ПП. Я порівняю вам їх з декількох критеріїв, і ви зможете визначити спеціально для себе, що вам найкраще зареєструвати – ФОП, ТОВ чи ПП. Почнемо ми з такого критерію, як легкість відкриття бізнесу. Загалом бізнес в Україні відкрити досить легко. Для цього достатньо паспорт та ідентифікаційний код засновника. І якщо йде мова про ФОП, то достатньо заповнити лише реєстраційну форму. Якщо йде мова про створення ТОВ або ж ПП, то крім реєстраційної картки, так само потрібно буде розробити статут та протокол загальних зборів про створення такого підприємства. Загалом, для того, щоб створити бізнес в Україні, потрібно 2-3 робочих дня. За цей час достатньо, щоб розробити всі документи, а також внести відомості про це в реєстр. До речі, про створення товариства з обмеженою відповідальністю, а також про реєстрацію ФОПа, відео вже є на каналі. Тому, якщо тобі цікаво, обов'язково їх переглянь. Очевидно, що за легкістю відкриття виграє ФОП, оскільки достатньо заповнити лише реєстраційну картку і, в принципі, все. Наступним критерієм щодо порівняння організаційно-правових форм здійснення бізнесу є легкість адміністрування. Тобто, чи потрібно наймати юриста, бухгалтера чи інших, можливо, якихось фахівців для того, щоб адмініструвати ваш бізнес. Звичайно та однозначно ФОП виграє в будь-якої організаційно-правової форми по адмініструванню. В принципі, неважко навчитися вести всю звітність і документацію ФОПа самостійно і не затрачати гроші на спеціалістів. Якщо ж це ТОВ або ПП, тобто юридичні особи, то зазвичай вже наймають або зовнішнього бухгалтера, або внутрішнього бухгалтера. Бухгалтер зобов'язаний вести як кадрову документацію, так установчу документацію і здавати звіти та платити податки. Тому, якщо легкість адміністрування бізнесу для тебе вкрай важливе питання і ти не готовий затратити на це якусь частину свого прибутку, обов'язково думай про ФОП. Наступним критерієм для порівняння організаційно-правових форм здійснення бізнесу є оподаткування. ТОВ та ПП однозначно тут беруть перше місце, оскільки завдяки загальній системі оподаткування та податку на прибуток вони досить зручні для того, щоб платити податки адекватно. Якщо йде мова про маленький бізнес, то варто задуматися про спрощену систему оподаткування другу групу. А тут ФОП однозначно виграє, бо тільки ФОП може вибрати другу групу спрощеної системи оподаткування. До речі, відео про податки для ФОПа у 2019 році вже є на моєму каналі, тому обов'язково переглянь це відео. Відео щодо податків товариства з обмеженою відповідальністю вже згодом буде на моєму каналі, тому обов'язково підпишись і став лайк. Чекай нове відео. Також пам'ятай, що з юридичної точки зору бізнес не обов'язково один ФОП чи один ТОВ. Зазвичай це правильно підібрана структура юристом, яка допомагає максимально ефективно працювати твоєму бізнесу. Наступний важливий критерій для багатьох підприємців – це є можливість залучення інвестицій. Тут теж першість бере товариство з обмеженою відповідальністю. ПП – приватне підприємство і ФОП програють у цій категорії. Товариство з обмеженою відповідальністю є переможцем у цій категорії завдяки новому гнучкому корпоративному законодавству. Найпростіше, ти можеш залучити інвестора, давши йому частку у своєму бізнесі. Так само ти можеш укласти з цим інвестором корпоративний договір. В ньому вже врегулювати порядок виплати дивідендів, можливості виходу з бізнесу чи продаж своєї частки, а також інші питання. Саме тому ТОВ і виграє у цій категорії. ПП так само може продати частку інвестору. Проте укласти корпоративний договір між тобою та інвестором буде вже проблематичніше, а також і проблематично буде врегулювати інші питання, оскільки це прямо не передбачено законом. ФОП взагалі проблемний в цьому питанні, оскільки ФОП не можна продати. Можна продати лише майно, яким володіє ФОП. Тому єдиний спосіб залучити інвестиції для ФОПа – це взяти кредит. Бізнесмену вигідніше брати кредит на ТОВ, оскільки якщо ти не зможеш віддати кредит, то ти можеш віддати частку в своєму бізнесі. Таким
чином конвертувати кредит в статутний капітал. У ФОПа це неможливо і прийдеться віддавати особисте майно. Визначальним та фундаментальним критерієм для більшості бізнесів є можливість партнерства. Тут теж однозначно виграє товариство з обмеженою відповідальністю. ФОП – фізична особа-підприємець, зазвичай є один. І якщо у вас здійснює діяльність декілька засновників, то в випадку виникнення якогось конфлікту дуже складно щось комусь довести і поділити майно. У товаристві з обмеженою відповідальністю кожен має свою частку. Крім того, завдяки новому корпоративному законодавству можна з легкістю укласти корпоративний договір та поділити майно у відповідності до вашого бажання, а також передбачити виплату дивідендів, передбачити можливість виходу з бізнесу і будь-які інші критерії, які вам потрібні. У приватному підприємстві, знову ж таки, можна укласти корпоративний договір, але це прямо не передбачено законом і несе за собою певні ризики. Ще одним критерієм щодо порівняння організаційно-правових форм є легкість закриття бізнесу. Найпростішим тут є, звичайно, що фізична особа-підприємець. Її легко закрити, легко відкрити. Проте, звичайно, що за умови, що ти правильно вів свою діяльність. ТОВ, товариство з обмеженою відповідальністю, та ПП закривати складніше, оскільки це є юридичні особи. Інколи на моїй практиці трапляються юридичні особи, коли період їх закриття сягає і 3 роки. А це, по-перше, затратно з точки зору фінансів, а по-друге, емоційно складно. До речі, якщо ти хочеш дізнатися детальніше про порядок закриття фізичної особи підприємця, я вже зняв відео на своєму каналі, ти можеш з ним ознайомитись. Сподіваюсь, для тебе були корисні ці поради, і ти зможеш зробити для себе конкретні висновки та обрати правильну організаційно-правову форму. А якщо не можеш, то пиши до мене, я обов'язково тобі порекомендую та допоможу. Наостанок я поділюся лайфхаком і порадою, яку я даю всім своїм клієнтам, які думають, яку ж то організаційно-правову форму вибрати. Тут насправді є проста порада. Якщо ти вважаєш, що твій бізнес є нестабільний, ти його робиш сам, то зазвичай потрібно реєструвати фізичну особу підприємця. Якщо ти робиш бізнес в партнерстві, то це однозначно товариство з обмеженою відповідальністю. Якщо в тебе все ж таки залишились якісь питання щодо відкриття твого бізнесу, то можеш сконтактуватися зі мною з допомогою контактних даних, що є на моєму сайті. Я обов'язково тобі допоможу. Також залишай коментарі під цим відео, я обов'язково відповім. Не забудь поставити цьому відео лайк, підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також розказати про це відео своїм друзям, оскільки воно досить актуальне. Зустрінемось у наступних відео на моєму каналі.